Аудіокнига українською повністю «Жінка з моїх снів». Авторка Рада Лія. Розділ 1. Я повільно підіймаюся сходами на другий поверх, стукаю у двері і, не чекаючи відповіді, заходжу. За столом сидить мій психотерапевт Іван Дмитрович. Він здивовано підіймає брову, ніби не очікував на мене. Його руді вуса смикаються. Потім чоловік усміхається і вказує на шкіряне крісло навпроти себе. Сідаю, мовчки дивлюся на нього. «Ася, сни продовжуються?» – стурбованим голосом питає. Його блискучі, уважні очі пронизують мене. Киваю. Я прокидаюся і більше не можу заснути. Весь час намагаюся згадати, хто та жінка і що то за маєток, жаліюся у відповідь. Ви маєте заспокоїтися. Можливо, спробувати медитувати, дихальні практики. Якщо так продовжиться і надалі, я буду змушений виписати вам таблетки. А не хотілося б. Впиваюся пальцями в бильця крісла. Я не божевільна. В мене немає розладів. Цей сон щось має означати, якщо він сниться мені з дитинства. Вірогідно, я там була. Але як? Коли? І чому сни почастішали саме зараз? «Ася», Іван Дмитрович встає з-за столу і підходить до мене. Простягає мені руку, і я також підіймаюся. Підводить мене до дзеркала, яке висить на стіні. Подивіться на себе. Ви маєте залишити думки про той маєток. Це шкодить вашому здоров'ю. Це усього лише вигадка вашої підсвідомості. Продукт переробки емоцій і навантаження. Так буває. Дивлюся на своє худе, втомлене обличчя з синцями під очима, бліду, майже прозору шкіру, кучеряве темне волосся, яке прилипло до спітнілого лоба. Я маю вигляд давно і глибоко хворої людини. Залиште ці думки, вони вас вбивають. А якщо вона справді існує? Та жінка. Чоловік зітхає. Навіть якщо так, це сталося багато років тому. Ви вже нічим не зарадите. Ася, ви маєте жити далі. Він повертається до свого столу, сідає у крісло. Більшість жінок вашого віку ходять на побачення, їздять кудись у відпустку, обговорюють плітки про зірок і косметику. Одним словом, живуть. Ваше ж існування крутиться навколо сну про вбивство якоїсь міфічної жінки, якої, скоріше за все, і не існує. Думаю, що частково він має рацію, або навіть повністю. Мене дійсно заносить. Упродовж життя я бачу один і той же сон, але останні кілька місяців він сниться мені щоночі. І це стало проблемою. Я майже не сплю. Всі мої думки спрямовані на розгадку цього сну. Це стало нав'язливою ідеєю. Сідаю навпроти психотерапевта. Я пропоную вам взяти відпустку і поїхати відпочити кудись на природу. Свіже повітря, озеро, смачна їжа мають допомогти й відволікти ваш мозок. Також слухайте музику, що розслабляє, і намагайтеся спати якнайбільше. Від таких порад хочеться послати його якнайдалі, а то як все просто виходить. Не вдається заснути, просто розслабся і поспи. Та пробувала я вже все це, стримуюся. Киваю. Прощаюся і виходжу з кабінету. Якийсь час блукаю Києвом. Виходжу до Оболонської набережної. Вдивляюся в темні води Дніпра. Відчуття, що я маю щось вирішити, зробити, допомогти тій жінці, не покидає мене. Хоча якщо сон – це спогади про минуле, то подія відбулася років 20 тому, і їй вже не допоможеш. Додому повертаюся ще з засвітла, змиваю косметику, зав'язую своє неслухняне волосся у гульку, човгаю старими капцями по підлозі, волочуся на кухню і ставлю каструлю з водою на плиту, запалюю вогонь. Сідаю за стіл і дивлюся у вікно. За одну мить опиняюся на зеленому подвір'ї біля старого двоповерхового маєтку. Я граюся на дворі з іншими дітьми. Ми кричимо, галасуємо, сміємося. Потім лунає голос: «Павло, додому!»
підіймаю голову і бачу перед собою дерев'яні вхідні двері червоного кольору. Вони прочинені. Повз мене пробігає світловолосий хлопчик. Він ковзає у прохід і щезає в темноті будинку. Я поспішаю за ним. Повільно заходжу. Всередині темно. Раптом напружуюся. Збоку чую щось схоже на ричання і плямкання. Повільно повертаюся і бачу блискучі злі очі, які дивляться на мене. Смикаюся і знову опиняюся на кухні. Вода в каструлі закипіла. Дістаю з холодильника заморожені вареники і кидаю їх в кип'яток. Солю. Потім закриваю каструлю кришкою і витираю рукавом під з лоба. Ті спогади завжди находять неочікувано. Чи це я вже на мить заснула сидячи? Після вечері йду до кімнати, вмикаю шоу «Хто зверху», намагаюся сконцентруватися на жартах. І раптом знову опиняюся в будинку зі сну. Злі очі дивляться на мене. Я бачу білі зуби. Потім з тіні виходить мала собачка, яка шкіриться. Вона дивиться кудись повз мене, скавучить і тікає. Я заклякаю. Моя спина вкривається потом. Поволі повертаюся, але там, куди дивилася собака, нікого немає. Зітхаю з полегшенням. Потім різко повертаюся до сходів, там стоїть жінка. Красивий сірий піджак, біла сорочка, довга спідниця, намисто на шиї і вміло вкладені кучері в зачіску а-ля 50-ті. Вона дивиться на мене й усміхається своїми яскраво нафарбованими губами. Раптом на її грудях виникає маленька червона пляма, яка миттєво розповзається і стає більшою. Самими губами жінка промовляє щось до мене, але я не можу розібрати. «Що?» – тихо шепочу. «Що ви кажете?» «Врятуй Павла», – нарешті розбираю. «Врятуй Павла», – повторює жінка. Її обличчя кривиться в страшній гримасі болю, і вона падає. Я помічаю темну тінь, яка ковзнула сходами в моєму напрямку. Скрикую і прокидаюся. Повна аудіокнига українською на каналі Аудіокниги українською повністю Романи Рада Лія. Розділ 2. З жахом озираюся. Будильник розривається. Сонце просвічується крізь фіранки. Я сідаю на ліжку і стогну. Шия затекла. Голова болить, неначе я ввечері була десь на вечірці. На столику поруч валяються обгортки від шоколадних цукерок і ММДемс. Останнім часом, намагаючись заглушити стрес, їм так багато шоколаду, що вже переживаю за своє здоров'я. Цієї ночі я спала, але цей сон виснажив мене. Що та жінка намагалася мені сказати? Вона промовляла «Врятуй Павла». Але якого Павла? В мене немає знайомих з таким іменем. Здається, я втрачаю розум. Згадую пораду лікаря і тягнуся до телефону. Знаходжу номер матері. «Привіт. Ма, я приїду на тиждень у гості», – кажу відразу, як тільки вона бере слухавку. «Звісно, доцю. Тільки ми зараз на дачі в Ворзелі». Згадую соснові ліси та чисте повітря, і серце підскакує у грудях. Це те, що мені зараз потрібно. «Це навіть на краще», – кажу майже пошепки. «В мене відпустка. Хочу відпочити на свіжому повітрі». Я мовчу про те, що вже місяць не працюю, що через депресію і вічний недосип не маю сил ні на що. «Добре, зайчику», – каже мама радісним голосом, – «я напечу тобі млинців, а тато сходить по гриби». Від згадки про ліси навколо і походи з татом на душі стає світліше. Я маю багато теплих спогадів, пов'язаних з батьками. Тож, мабуть, рішення їхати до них, щоб привести свою менталочку до норми, є правильним. Кладу слухавку, збираю валізу. Вже майже виходжу з квартири, як згадую, що не почистила зуби та не їла зранку. Ні, так не піде. Я намагаюся привести себе до ладу, а не ще більше загубити. Повертаюся. Доїдаю вчорашні вареники, п'ю каву, приймаю душ, вмиваюся, беру валізу і лише тоді виходжу з квартири, прямую до машини. Через годину під'їжджаю до старого цегляного двоповерхового будинку. Відразу помічаю маму, яка фарбує поруччя біля входу. І тата, який щось ремонтує збоку від будинку. Я зупиняю машину і виходжу, прямую до батьків.
ми обіймаємося. «Ой, доцю, ти так схудла», – хитає головою мама. «Оця ваша мода на кислявих дівчат зовсім себе до ручки довела. Он синці такі, що вже самі впадини замість очей». Обіймаю її сильніше. Тато нічого не говорить. Він ніколи нічого не говорить. Лише слухає маму. «Іди прогуляйся подвір'ям, а я накрию на стіл», – каже мені мама і штовхає в бік лісу. «Хоч свіжим повітрям подихай». Слухняно йду. Кажуть, що щоб розвантажити психіку й очі, треба дивитися на щось зелене. Тож я уважно розглядаю густі кущі і дерева, які мене оточують. Виходжу стежкою з двору, прямую до озера, що за кілька хвилин від нашого будинку. Повільно і глибоко дихаю. Сідаю на березі біля води. Такий спокій. Ні тобі цілей, ні задач, ні постійної гонитви за статусом і грошима. Тут нічого не має значення. Мимоволі згадую своє життя. Постійно робота, 24/7 на зв'язку з колегами і керівництвом, хронічний стрес, погане харчування й великі та просто величезні амбіції. Спочатку рятували п'ятничні гулянки з пивом і танцями, а потім і на них вже сил не вистачало. І раптом сни стали частішими. Я стала бачити жінку з кривавою плямою на грудях у старому маєтку. Кожного разу вона лежала, чи стояла, чи сиділа на східцях, у різних ракурсах, з різним виразом обличчя. Але вона завжди просила врятувати якогось Павла. Я почала боятися спати, а навіть коли вдавалося, прокидалася виснаженою, неначе всю ніч моя голова навіть не торкалася подушки. І нарешті довелося звернутися до психотерапевта, ще й не простого, а з медичною освітою, бо, вочевидь, ще трохи, і здоровий глузд остаточно покине мене. Зітхаю. Дивлюся на дзеркальну гладь озера, в якому відображається чисте блакитне небо. Де-не-де видні коливання і хлюпотіння води. Там є риба, думаю я. Мені раптом дуже захотілося спати, влягтися прямо тут, на зеленій травичці, і трохи подрімати. Та я себе стримую. Встаю і повільно повертаюся додому. Концентруюся на співі пташок у лісі і чистому повітрі, якого мені так не вистачало в Києві. Я повертаюся якраз вчасно. Мама з татом поставили стіл на терасі і накрили його скатертиною. Вони по черзі виносять тарілки з їжею, вареники з капустою, салат, млинці, полуничне варення, свіжі помідори й огірки з власного городу. Сідаю за стіл. Батьки дивляться на мене з любов'ю. Розслабляюся. Може, навіть посплю сьогодні, без сновидінь. Вмочую млинець у варення, відкушую шматок і закочую очі від задоволення. Роблю ковток гарячого чаю. Мама посміхається. Якби вона могла, то змусила б з'їсти всю тарілку млинців і літрову банку варення. «А хто такий Павло?» – раптом питаю. Мама починає кашляти, а тато дивиться на мене здивовано. «Хто тобі сказав?» – видавлює вона з себе. «Ти про кого?» – тато закляк. Він мені зараз схожий на зайця, який побачив змію й завмер, вивчаючи ситуацію й оцінюючи свої шанси втекти. «Сказав, що?» – втуплююся очима в маму. «То хтось з вас знає Павла?» – переводжу погляд на тата. «Ні, ні», – в один голос кажуть батьки. «Таких знайомих в нас немає». Вони зиркають одне на одного, потім починають активніше жувати і клацати ложками об тарілки. Задумуюся. Щось тут нечисто. Не можу зрозуміти, що, але відчуваю, що маю в цьому розібратися. Поївши й допомігши батькам скласти стіл, йду до своєї кімнати. Тут я проводила кожне літо в дитинстві. Стіни обклеєні вицвілими шпалерами, старе ліжко, постери Брітні Спірс на дерев'яній шафі, заповненій книжками. Деякі я так і не повернула до бібліотеки. Стіл зі скляною, ще радянською лампою, напіврозвалений стілець. Останні спогади, що маю, це коли мені було років 10-12. Я брала з собою подружку Марійку з Києва, і все літо ми засмагали біля озера. Потім на кілька тижнів приїздили хлопці до інших будинків, але ми з ними навіть не спілкувалися. А що було до 10 років? Я майже нічого не пам'ятаю. Дивно. Обережно сідаю на стілець. Один за одним витягую ящички столу. Якісь підручники, списані зошити,
Пам'ятаю, як тренувалася і підтягувала кожного літа ненависну математику, щоб вступити до університету. Листи від подружок. Одна жила в Словенії, і я дуже пишалася, коли отримувала від неї звісточку з-за кордону. Ще якийсь час перебираю свої речі, аж поки раптом не натрапляю на вицвіле, затерте фото, на якому зображені темноволоса кучерява дівчинка і світловолосий хлопчик приблизно одного віку. На зворотному боці напис «Ася і Павлусь, 5 років». Перечитую його кілька разів. На лобі виступає піт. Вглядаюся в обличчя хлопчика. Це він. Точно він. Хлопчик з мого сну, за яким я побігла до будинку. Значить, мама мені збрехала. І тато також. На ватяних ногах встаю зі стільця і прямую до дверей. Я мушу дізнатися, хто він. Розділ 3. Тяжко дихаючи, спускаюся донизу. Мама з татом сидять у вітальні і дивляться телевізор. Підходжу ближче. Тремтячою рукою простягаю фото. «Мам, хто це?» «Він на одному знімку зі мною. Значить, ти повинна знати». Дивлюся на неї, не відводячи погляду. «Там підписано Павло». Мама зблідла. Тато заметушився. Мамині очі забігали. Вона відвела погляд. «Я не пам'ятаю. Може, хтось зі знайомих приходив з дитиною?» «Мам», свердлю її поглядом. «Мамо». Вона зітхає, дивиться на мене. «Добре, згадала. Так, були в нас знайомі в сусідньому селі. В молодості ми спілкувалися, їздили до них в гості, а ти з їхнім хлопчиком дружила». Мені стає гаряче. «І де вони зараз?» «Та звідки ж я знаю?» – дратується мама. «Мабуть, там же живуть». «Де там?» – підвищую голос. «В Забір'ї, мабуть», – мама знизує плечима. «Їхній будинок неподалік від озера». Я забираю фото назад, а мама з татом повертаються до перегляду новин. Ще якийсь час дивлюся на них. В мене ясне відчуття, що вони знають більше і щось приховують від мене. Потім йду до своєї кімнати, лягаю спати. Всю ніч мені сниться світловолосий хлопчик, який губиться в коридорах темного будинку. І жінка в білій сорочці й довгій спідниці, яка пошепки благає врятувати Павла. Вранці я прокидаюся з чітким бажанням все з'ясувати. Після душа одягаюся і спускаюся донизу. «Доця», – каже мама. Її посмішка штучно натягнута, а погляд тривожний. «Зараз чайник закипить і будемо снідати». Я киваю. Ми накриваємо на стіл на терасі. Виносимо тарілки з їжею. Я намазую булку маслом, тягнуся до полуничного варення і раптом помічаю, що мама з татом не зводять з мене погляду. «Я вирішила їхати до Забір'я», – кажу, коли наливаю собі чаю чашку. «Навіщо?» – голос мами затремтів. «Хочу побачити Павла. Я все вирішила, тож не намагайтеся мене відмовити», – додаю категорично. «Дочко», – вперше промовляє тато, – «нам би не хотілося, щоб ти туди їхала». «Чому?» – втуплююся поглядом в батька. «Я не знаю», – каже він. «Люди змінюються. Ми їх вже років 20 не бачили, відтоді як…» Він замовк і почав кашляти, ніби захлинувся їжею. Я відмітила про себе дивну поведінку батьків. Взяла у мами адресу цих знайомих. «А як їхнє прізвище?» – запитую на випадок, якщо буду розпитувати про них у селі. «Ковальчуки», – каже мама нехотя. Цілую її у щоку, сідаю в машину і їду. Через півгодини вже повертаю від озера вузькою стежкою до лісу і за кілька хвилин опиняюся біля високого з червоної цегли двоповерхового будинку. Переводжу подих. Якийсь час просто сиджу у машині. Нарешті роблю глибокий вдих і виходжу, прямую до будинку. Підіймаюся на ганок і стукаю у двері. Ніхто не відчиняє, але я впевнена, що тут точно хтось живе. Газон пострижений, тераса чиста, ніде немає ні сміття, ні бур'янів. Збоку від дверей акуратно стоять 2 дерев'яних стільці. Я обходжу навколо будинку. На мить мені здається, що на 2-му поверсі поворухнулася фіранка. Дивно. Знову стукаю у двері і знову мовчання. Ну що ж, принаймні я спробувала.
Вже збираюся сідати в машину, як двері відчиняються, і звідти виходить високий світловолосий хлопець. «Ви до кого?» – він зводить брови на переніссі. «Павло?» «Так, а ви…» Я швидко підходжу до нього і помічаю, як в його очах на мить промайнув страх. «Ася!» – простягаю йому руку. «Ти мене, мабуть, не пам'ятаєш, але ми в дитинстві разом гуляли». Вираз його обличчя відразу змінюється. «Ася! Звісно, що пам'ятаю. Я якраз нещодавно згадував про тебе». Він стискає мене в обіймах. Коли відпускає, бачу щиру радість у його очах. «Справді?» – видихаю з полегшенням. «А я боялася, що матиму вигляд абсолютної дурепи, яка чіпляється до людей». Він сміється. Уважно оглядає мене з голови до ніг. «А ти змінилася з часів нашої останньої зустрічі. Виросла, красива така стала. Мені було 5 років», – сміюся я. «Звісно, що змінилася». «Зайдеш на чай?» – Павло вказує рукою всередину. І раптом я ціпенію. Це ганок з мого сну. Ті самі сходи, такі ж дерев'яні червоні двері і темні нутрощі будинку. «Чого ти?» – усміхається. «Я тебе не з'їм». Розумію, що другої такої можливості може і не бути, тож несміливо роблю крок вперед. Двері за моєю спиною зачиняються, від цього стукоту пробігають мурашки по тілу. «Вже не пам'ятаєш, де кухня?» – хитаю головою. «Ну, звісно, ти ж була маленькою. Слідуй за мною». Він йде коридором попереду, а я ступаю одразу за ним. Тремчу від всього того, що сама собі вигадала. Здається, привиди минулого переслідують мене. Ось на сходах стоїть жінка з кривавою плямою на грудях, а в кінці коридору промайнула чиясь тінь. Я мружуся, і все це зникає. Ми заходимо до просторої світлої кухні, вікна якої виходять до внутрішнього двору. Павло ставить чайник. Дістає з холодильника шоколадку. «А ти тут сам живеш?» «З батьком», – каже і відвертається, тягнеться за заварником. «Прямо живеш чи на літо приїжджаєш?» – не вгамовуюся я. «Прямо живу», – відповідає Павло з посмішкою. «А по характеру ти ніскільки не змінилася, така ж допитлива». «Пробач, все нормально», – він наливає мені чай. «А де твоя мама?» – кажу і помічаю, що він здригнувся, пильно поглянув на мене. «Ася, вона померла», – тихо каже. «Ти маєш це пам'ятати. Це сталося в нашу з тобою останню зустріч». Кров приливає до щік. Ще ніколи мені не було так ніяково. От я дурна, так необачно ляпнути таке. «Вибач, будь ласка», – шепочу. «Я нічого не пам'ятаю, тому й приїхала до тебе, щоб згадати». Він завмирає, дивиться на мене, збентежено і водночас винувато і перелякано. Романтичний детектив на каналі Аудіокниги українською Книги Рада Лія. Розділ 4. «Ти не пам'ятаєш, що тоді сталося?» – питає збентежено. «Ні». «Можеш, будь ласка, розповісти?» Щоки Павла вкриваються легким рум'янцем. «Я не хочу про це говорити», – каже різко. На кухні стає тихо. Я не можу від нього вимагати, щоб він розповів про смерть матері, але мені дуже потрібна ця інформація. Я не сплю ночами, дивлюся на нього з благанням, або мені сняться кошмари. Весь час бачу її з кривавою плямою на грудях. На обличчі Павла з'являється гримаса болю. «Пробач мені, пробач, мені, мабуть, краще піти». Встаю з-за столу. «Ще раз вибач, що нагадала про твою втрату». Виходжу з будинку, видихаю, прямую до машини. Востаннє озираюся. Мені знову здається, що на другому поверсі поворухнулися фіранки. Сідаю в машину і виїжджаю з двору. Мабуть, не судилося мені розв'язати цю проблему. Доведеться телефонувати психотерапевту, щоб він виписав ліки. На дачі на мене чекали збентежені й чомусь перелякані батьки. «Ну, як все пройшло?» – запитує мене мама, коли заходжу до будинку. Вона бере мене за руку і веде на кухню, наливає нам чаю. «Я просто провідала старого друга», – знизую плечима. «Добре, що він взагалі мене згадав». Краєм ока помічаю, що тато зайшов на кухню і також слухає. «Ми маємо тобі дещо розповісти», – каже мама. Вони з татом перезираються. «Це стосується мами Павла».
Я насторожуюся, все моє тіло напружується і перетворюється на один суцільний нерв. Тоді був звичайний літній день, починає свою розповідь мама. Ми з Ковальчуками частенько зустрічалися на вихідних, їздили в гості. То вони до нас, то ми до них. Тож нічого не передвіщувало біди. Лідія і Матвій, батьки Павла, пішли до будинку, щоб винести лимонад і цукерки на десерт. Ми ж з твоїм батьком залишилися на дворі приглядати за вами. Мама на мить замовкла, глянула на батька, ніби питаючи дозвіл розповідати далі. Потім продовжила. Ти з Павлом бігала по двору, ви галасували, сміялися, наздоганяли одне одного. Поки мама розповідає, в мене в голові проносяться спогади. Ось я біжу по зеленій траві, стрибаю. «Павлусь!» – гукаю до хлопчика, який біжить поперед мене. І тут, мама далі розповідає, Павло забіг до будинку, потім за ним побігла ти, а за хвилину таке почалося, вона махнула рукою. Викликали швидку, вона забрала Лідію, та бідолашна не дожила навіть до лікарні. Матвій ходив, майже рік сам не свій. Досі, до речі, не одружився. Кажуть, що не може забути свою покійну дружину, тому на інших не дивиться. Ну так, а що там сталося? Чому вона померла? Павло ненавмисне збив матір з ніг, і вона впала на садові ножиці, каже мама. Бідна дитина, все життя жити і знати, що вбив власну матір. Я не можу повірити в те, що чую. Серце стискається від жалості до нього. Як це, мабуть, важко. Розвертаюся, щоб йти до своєї кімнати. Може, тобі не варто з ним бачитися, каже мама, коли я вже на півдорозі до сходів. Раптом в нього психіка поїхала від страждань чи почуття провини за всі ці роки. Підіймаюся до себе, сідаю на ліжко, дивлюся в одну точку. Такого повороту я не чекала. Чого завгодно, але не цього. Як же він жив всі ці роки? І я ще приїхала зі своїми дурними питаннями. Дістаю з ящичка фото, такі усміхнені, щасливі діти. Зараз його очі наповнені смутком і болем. Раптом чую, як під'їжджає машина, підходжу до вікна. Там Павло виходить з авто. Чому він приїхав? Збігаю сходами вниз, він вже стоїть біля дверей. Поруч стурбована мама, яка йому відчинила. Вона кивнула і пішла на кухню. «Можна з тобою поговорити?» «А вже ж, ходімо прогуляємось у двір». «Що ти хотів мені сказати?» – питаю, коли ми вийшли на вулицю. Він якийсь час мовчить. «Я тоді, можливо, був грубим. Ти пробач мені. Це непроста тема в нашій сім'ї. Хочу відповісти на твоє питання. Прикушую губу, уважно слухаю. Це я вбив маму. Я тоді був дитиною. Біг кудись, мабуть, на кухню за солодощами і штовхнув її. Вона впала на садові ножиці. Мовчу й роблю глибокий видих. Я нічого не пам'ятаю, тим часом продовжує Павло. Малий був, і, може, ще шок від тої ситуації. Це тато розказав мені, що я вчинив. Твій тато? Дивуюся. Так, він знайшов мене тоді з мамою. Викликав поліцію і швидку. І як він сам це пережив? Дуже важко, Павло спохмурнів. Практично став відлюдником. З дому майже не виходить, з людьми не спілкується. Як і ти, дивлюся на нього з жалістю. Ти запер себе всередині того будинку і ні з ким не спілкуєшся. Бо я вбивця, Ася, каже він з болем у голосі. Я вбив людину, розумієш? Та ще й не просто, а власну матір. Як з таким жити? Коли він їде, я повертаюся до будинку, роблю собі чаю, беру кілька цукерок і прямую до своєї кімнати. А вечеряти? Лунає голос мами. Ні, не буду, відмахуюся. Ну все, кажу сама до себе, загадку розгадано. Тож, або сни мають припинитися, або в мене й правда не все в порядку з головою. Я допиваю свій чай з цукерками, ще півгодини гортаю стрічку в інстаграмі і поступово засинаю. Жінка з червоною плямою на грудях хапає і трясе мене за плечі. «Ти що, не розумієш? Врятуй мого сина!» «Але ж», намагаюся заперечити, «він вас вбив, я все розгадала». «Врятуй мого сина», – вперто повторила жінка. «Бідна моя дитина, допоможи йому». «Матвій», – промовила вона лише губами. «Що?» «Матвій», – знову прошепотіла жінка. «Ви хочете сказати, що ваш чоловік причетний до вашої смерті?» «Мені треба йти», – заметушилася жінка.
Червона пляма розповзлася до шиї й рукавів. Здавалося, що це вже не пляма, а колір сорочки такий. «Врятуй мого сина», – вона знову сказала і щезла. «Куди ж ви, Лідіє?» – вигукую і прокидаюся. Навколо темно. Дивлюся на годинник, 3 ранку. От бляха, знову не висплюся. Розділ 5. Вранці після душу одягаюся і спускаюсь до сніданку. На мій подив, крім мами з татом, за столом сидить Павло і наминає мамині млинці. «Доброго ранку», – каже мені з наповненим ротом. «А я вирішив запросити тебе сьогодні на прогулянку до озера. Чисте повітря, природа, вода. В тебе ж в Києві там і босоніж ніде походити. Ніякого контакту з природою. А потім виникають усілякі хвороби й депресії». Я залюбки сідаюся навпроти, намазую булку маслом. Мама наливає мені чаю. «Як спала?» – питає стурбовано і не відводить погляду від моїх очей, під якими, вочевидь, вже пролягли глибокі синці. «Не виспалась», – мама хитає головою. Після сніданку ми з Павлом встаємо з-за столу. Він розхвалює мамині страви. «Це дуже смачно. У вас золоті ручки. Мама шаріється і червоніє, а я поспішаю на двір. Вслід за мною за хвилину виходить і Павло. Пішки пройдемося». «Я на машині», – він вказує рукою на авто. «Та й взяв дещо з собою, то краще проїхатися». Погоджуюся. Ми сідаємо в авто, а я розмірковую над дивністю ситуації. Фактично, я не знаю цього чоловіка. Бачила ще маленьким хлопчиком 20 років тому. Можна сказати, що знаходжуся в машині з незнайомцем. Парадокс у тому, що відчуття таке, що це мій близький друг. Ніби ми лише кілька місяців тому востаннє спілкувалися, а потім робота, справи, закрутилося все так, і от знову зустрілися. За кілька хвилин ми виїхали на зелену поляну біля озера, закриту від дороги з 3 боків деревами й кущами. «Це твоє секретне місце?» – кажу, як виходжу з машини. «Це моє улюблене місце», – він посміхається кутиком рота. «Сюди я частенько приходжу подумати, помріяти і іноді просто помовчати». Він дістає плед і кошик з продуктами. Ми разом розстеляємо його на траві. Я зручно вмощуюся і тягнуся до кошика. Павло робить те саме і на мить торкається до моєї руки. Наші погляди зустрічаються. Стає ніяково. Він прокашлюється і забирає руку. Витягаю пляшку вина, сир, домашній хліб. «Я сам його спік», – Павло вказує пальцем. «Так що ти зобов'язана спробувати». Викладає порізаний сир, виноград, сливи й шоколад. «Що ти робив всі ці роки?» – не стримуюся. «Навчання, робота, дівчата. З того дня, з дня смерті мами, я замкнувся в собі. Тато записав мене до психолога. І всі шкільні роки я раз на тиждень сидів в кабінеті холодної й жорсткої психологині, яка не втомлювалася видавати мені різні тести і ставити нові й нові діагнози. Темні очі Павла були націлені удалечінь. Я намагався заводити друзів і кожного разу сам же переставав з ними спілкуватися. Мені здавалося, що вони от-от від когось дізнаються, що я зробив, і втечуть від мене, заблокують або висміють. І цей страх робив моє спілкування з іншими дітьми просто нестерпним. З тієї ж причини я не пішов до універу, Павло зиркнув на мене. Пройшов курси тестувальника, влаштувався на роботу онлайн. Рік тому відкрив свій магазин з продуктами у Забір'ї, поставив там продавця замість себе. Отак і живу. Він сумно усміхається, дивиться на мене поглядом зацькованого звіра. «Але ж так не можна», – кажу тихо. «Ти не винен в тому, що сталося. Це була випадковість». «Якби я не штовхнув її, вона була б жива», – промовляє він з відчаєм у голосі. «Я просто виродок, який недостойний жити. І знаєш, що найдивніше?» – каже вже спокійно. «Я нічого з того не пам'ятаю. Ось ми з тобою граємося на дворі, я забігаю в будинок, підбігаю до сходів, а далі темрява. Наступне, що пам'ятаю, це працівники швидкої, які виносять її з будинку, і поліцейський, який розмовляє з татом.
Я задумуюся. Дивно, але я також нічого не пам'ятаю з того, що було в будинку. Дивлюся на Павла здивовано. Кілька годин ми сидимо на ковдрі, п'ємо вино, точніше, майже все випила я, і спілкуємося. Сподіваюся, що це допоможе мені сьогодні заснути без сновидінь, глибоким п'яним сном. В якусь мить помічаю, що непомітно для себе підсунулася до нього і спираюся на його плече. «Я відвезу тебе», – каже з посмішкою. Слухняно встаю. Йду до авто. Він забирає плед та кошик, сідаємо всередину. Через кілька хвилин, коли машина зупиняється біля мого дому, він раптом питає: «А чому ти згадала про мене саме зараз? Ти казала щось про сни і мамину смерть, але чому саме зараз, через 20 років? Хіба вона тобі раніше не снилася?» Знизую плечима. Снилася, але не так часто. Виходжу з авто і згадую. Вона весь час просить врятувати тебе. Ну, мама твоя, відповідаю на його мовчазне питання. Потім йду до будинку, швидко підіймаюся у свою кімнату і пірнаю у ліжко. Закриваю очі і засинаю. Всю ніч мене мучать кошмари. Жінка з кривавою плямою на грудях благає врятувати Павла, а пляма стає все більшою, розповзається аж до шиї. В жінки виступають сльози на очах. «Дивись!» – вона показує рукою вперед. Я повертаюся, і все зникає. Опиняюся у дворі. Біжу за світловолосим хлопчиком, сміюся. Потім він біжить за мною. Раптом хлопчик розвертається і забігає до будинку. Зникає за дверима. «Павлусь!» – промовляю тихо. Потім голосніше. Підходжу ближче і штовхаю вже й так прочинені двері. Всередині темно. Я чую голоси десь біля сходів. Чоловік з жінкою сваряться. Підходжу ближче. В кінці коридору стоїть жінка, тільки поки що плями немає. Її очі перелякані. «Будь ласка, заспокойся», – благає вона. Потім чоловік штовхає її рукою. Вона скрикує і падає. На грудях в неї з'являється червона пляма. Тільки зараз помічаю маленького Павла. Він стоїть біля дверей на кухні і ошелешено дивиться на все це. «Ти що тут робиш, малий поганець?» – лунає роздратований і водночас переляканий голос чоловіка. Він повертається, і я впізнаю в ньому батька Павла. Швидко ховаюся за сходи, щоб він мене не помітив. «Бачиш, що наробив? Штовхнув маму, і через тебе вона поранилася». «Але ж, тату», – тихо промовляє Павло. «Ти мене чув», – суворо відповів чоловік. «Ти швидко біг і штовхнув маму. Вона впала на ножиці». Детективні історії на каналі Аудіокниги українською «Книги Рада Лія». Розділ 6. Я підскакую на ліжку. Широко розплющеними очима дивлюся навкруги. Тяжко дихаю. Торкаюся рукою до лоба, він мокрий і холодний. Мене турбує одне питання. Павло справді цього не пам'ятає, чи свідомо покриває батька? Стаю босоніж на холодну підлогу, підходжу до вікна. Тепер всі ці дерева і природа навколо ввижаються мені зловіщими. Скільки ще таких темних таємниць вони ховають. І ось чому Лідія снилася мені і просила врятувати сина, бо він не живе. Почуття провини його з'їдає, і я мушу допомогти йому. Але як? До ранку не знаходжу собі місця, думаю, що робити. Нарешті мені приходить в голову одне рішення. Божевільне, але, можливо, це єдиний вихід. Беру у руки слухавку, набираю номер подруги-акторки. «Міла, привіт! Мені потрібно, щоб ти зіграла роль провидиці». «Ага, сьогодні». Я домовляюся, що вона приїде через 2 години, пояснюю всю ситуацію. Сама біжу сходами донизу. «Мам! Чуєш, мам? В мене сьогодні день народження». «Ну і що ти вигадуєш? В тебе день народження ще в травні був», мама невдоволено хитає головою. «А ти удай, що воно сьогодні». «Ну, будь ласка», я складаю руки попереду у молитовному жесті. «Що ти вигадуєш? Навіщо?» «Бо я запрошу Павла і хочу, щоб він думав, що у мене свято». «Не подобається мені все це», зітхнула мама, але не відмовила. «То що мені приготувати нашій іменинниці?»
Після надання всіх інструкцій мамі і на всілякий випадок татові я приймаю душ, перевдягаюся і біжу на вулицю. Сідаю у машину, їду до Павла. Коли паркуюся і вилізаю з машини, дивлюся на будинок. Тепер він здається мені зловіщим, неприємним, незатишним. Я б воліла забрати Павла звідси. Стукаю у вхідні двері. За хвилину на порозі з'являється Павло. «Ася?» – він здивовано дивиться на мене. «У мене сьогодні день народження», – оголошую я. «Я б дуже хотіла, щоб ти прийшов. Тож запрошую тебе. Приходь через 2 години. Мама якраз наготує смачненького». «Що ж ти мене не попередила?» «А подарунок?» – бентежиться він. «Ой, що ти?» – я махнула рукою. «Не треба ніякого подарунка. Ти, головне, сам прийди». Після цього швидко прощаюся і йду до машини. Вже всередині зиркаю на 2-й поверх, і мені знову здається, що там рухаються фіранки. Коли виїжджаю з двору, зітхаю з полегшенням. Сподіваюся, що Павло прийде і все станеться так, як я собі напланувала. Через 2 години до мене приїздить Міла, одягнена як циганка, в широкому балахоні та зеленій спідниці до землі, яскраво нафарбована. У вухах в неї масивні сережки, на руках і ногах браслети, на талії пояс з монетами. Вона вилазить з машини і починає дзвеніти. «Ти наче різдвяна ялинка», – сміюся. «Не занадто?» «Не вказує акторці, як виконувати свою роль», – бурмоче вона. «Це все треба для правдивості». Мама з татом мовчки переглядаються, але зауважень не роблять. Нарешті, ще через хвилин 20 приїздить той, заради кого все це і влаштовано. Він простягає мені коробку. «Це тобі подарунок». «Ой, не треба було», мені стає незручно, бо ж ніякого свята немає. Відкриваю коробку і завмираю. «Це перли моєї мами», – каже він мені. «Одна з небагатьох красивих речей, які залишилися від неї». «Що ти? Я не можу це взяти». «Я наполягаю», – Павло бере мене за руку. «Я хочу, щоб вони були в тебе і приносили радість». Ми проходимо всередину будинку. У вітальні вже накритий стіл. Там сидять мама, тато і Міла, яка вже приготувалася до своєї ролі. «Ну, маму і тата ти знаєш, а це моя близька подруга і за сумісництвом ворожка й екстрасенс Міла, а це Павло». Вони обмінюються ввічливими, дуже приємно, і ми сідаємо за стіл. Після того, як всі поїли, тато з мамою щезають на кухні. Я відчуваю, що їм неприємно брехати. Залишаємося лише ми втрьох. «А чим ви займаєтеся?» – питає Міла після моїх підморгувань і інших знаків, що треба починати. «Я тестувальник програмного забезпечення», – ввічливо і занадто офіційно відповідає Павло. Видно, що з людьми він майже не спілкується і йому ніяково в компанії малознайомих людей. «А ви справді екстрасенс?» – питає у відповідь. «О, ще й яка!» – каже Міла і раптом хапає його за руку, закочує під лоба очі. «Я бачу!» – бурмоче собі під носа. «Я бачу сходи, двері на кухню, чоловік і жінка сваряться». Павло перелякано зиркає на мене, а Міла тим часом продовжує. Чоловік хапає ножиці, жінка падає, кривава пляма розповзається, маленький хлопчик дивиться. «Що це в біса таке?» – скрикує Павло і вскакує на ноги. «Що це за цирк?» – гнівно зиркає на мене. «Ну, пробач», – я також встаю. «Ти щось згадав?» «Що? Що я мав згадати? Що тут взагалі відбувається?» Він вибігає з будинку, швидко сідає в машину і їде, ніяк не реагуючи на моє прохання зупинитися. «Ех, мабуть, я погана акторка», – зітхає Міла. «Справа не в тобі», – заспокоюю її. «Все, що могли, ми зробили». Пройшов місяць. «То, ви кажете, кошмари припинилися?» – запитує мене Іван Дмитрович. «Просто пройшли самі собою?» Я киваю. «А що стало тому причиною? Ми стільки часу з вами боролися, а тут саме пройшло?» Знизую плечима. Насправді, я знаю причину. Просто я все згадала і зробила все, що від мене залежало, щоб допомогти Павлу. Видно, моя психіка заспокоїлася, бо я її розвантажила. Шкода лише, що від Павла нічого не чути.
З тої самої розмови з екстрасенсом Мілою він більше у нас не з'являвся. І навіть не відчинив мені двері, коли я до нього їздила. Ну що ж, раз так, продовжує мій психотерапевт, не бачу більше сенсу у наших наступних зустрічах. І сподіваюся, що у вас не буде більше приводу взагалі шукати зустрічей зі мною. Він усміхається своєму жарту, а я встаю з крісла, прощаюся і виходжу. Коли під'їжджаю до свого будинку, раптом ціпенію. На лавочці біля мого під'їзду сидить Павло. Він встає і підходить до мене. В руках тримає дорожню сумку. Я мовчки дивлюся на нього. «Я все згадав», – каже він з гіркотою у голосі. «І вже був у поліції. Доки все це скінчиться, не хочу жити в одному будинку з батьком. Ти не проти, якщо я якийсь час в тебе побуду?» Він замовкає, дивиться винувато. «Якщо в тебе нікого немає, і я не буду заважати, звісно». Я усміхаюся. «Я не проти». Ми пірнаємо в під'їзд, підіймаємось ліфтом на 9-й поверх, заходимо до квартири. Поки я ставлю чайник, він підходить до вікна, вдивляється удалечінь. Я обіймаю його ззаду. І мені чомусь здається, що він затримається тут довше, ніж буде йти суд над його батьком. Можливо, навіть назавжди.